Казки під зорями. Привіт, любі друзі! Мене звуть Світлинка, я читаю вам казки під зорями. Сьогодні слухайте другу частину історії про незвичайний Великдень. Написав цю книгу Василь Карпюк, видало видавництво «Свічадо», а ілюстрації намалювала Наталія Шморгун. Отож, вмощуйтесь зручненько і слухайте про те, як дівчинка Євдокія разом із батьками, евакуювавшись із Києва, який на той час перебував під щільним російським обстрілом на початку повномасштабного вторгнення, як вони приїхали у рідне мамине село, і там розпочалась нова великодня пригода разом із новими друзями Євдокії. Отож, нанашка і несподівані гості. Вмощуйтесь зручно і слухайте. «Доцько, а ти будеш йти на кукуци?» Якогось дня несподівано запитав Назар. «Куди?» – перепитала я. «На кукуци». «А це де? Ти не знаєш, що таке кукуци?» «Вперше чую. Кукуци – це коли ходиш по хатах і тобі дають подарунки», – сказав Назар. «За що?» – не розуміла я. «Та бо кукуци цього дня всім дають подарунки». «Ти так жартуєш?» «Запитаю своєї мами». «А от і запитаю, але якщо ти наді мною жартуєш, я не буду з тобою гратися». «А якщо не жартую, ти даватимеш мені протягом тижня свій смартфон грати ігри, згода?» «Згода», – вигукнула я і побігла до хати. Мама розмовляла по телефону, мабуть, із татом. Коли тато привіз нас у Бростури, то сам повернувся до Києва. Сказав, що має захищати наше місто від росіян. Але сказав, щоб я не хвилювалася за нього, бо до Києва вони ніколи не доберуться. «Ну то й добре», – подумала я. А зараз побачила, що мама всміхалася. «Доцько, тато приїде до нас на Великодні свята», – сказала мама, коли завершила розмову. «Ура!» – втішилася я. «А коли це Великодні свята?» «Завтра Бичкова неділя, а Великдень від завтра за тиждень», – відповіла мама. «Бичкова?» – засміялася я. «Завтра буде якийсь бичок?» «Ой, доцько!» – махнула мама рукою. «Бечка – це верба. Пам'ятаєш, ми в Києві ходили святити вербові гілочки з котиками. Це у вербну неділю перед Пасхою. Тут вербну неділю називають Бечковою». «Ага, точно», – згадала я. «А де ми купимо Пасху на Великдень?» «Де?» – задумалася мама. «Попрошу тата купити в місті, коли буде сюди їхати». Або загадково мама звела брови. «Самі спечемо». «Ого, ти вмієш пекти Пасху?» «Здається, колись трохи вміла, буду згадувати». «Мамо, я хочу дещо запитати». «Запитуй, доню». Я не знаю, чи Назар пожартував, але він сказав, що в Бростурах можна ходити по хатах і тобі будуть давати подарунки, якісь кукуци. Це правда? «О так, доцько», – втішилася мама. «Я й забула тобі розповісти про цю класну традицію». Ми з мамою сіли на диван. Кукуц – це хліб, булочка. Він і є тим головним, без чого кукуци не кукуци, а решта – додатків. Усе залежно від бажання і можливостей кожних господарів. А чому їх тут роздають? «Тому що хочуть», – задумалася мама. «Кукуци роздають в четвер перед Великоднем, а в деяких селах і в середу. Четвер перед Великоднем називається Страсний. Це свято Тайної вечері, коли Ісус розділив між своїми учнями хліб і вино як причастя, тому хліб у кукуцах головний». «Добре, мамо», – я трохи перепинила мамину лекцію, «а які ще подарунки дають? Мені хотілося більше конкретики». Колись давно до булочки могло бути яблуко, сирний коник чи писанка. А коли я була малою, то замість яблука вже давали апельсину, а ще шоколадку чи вафельку. Часом бували і баночки із мильними бульбашками, скакалки чи шпильки для волосся. Хлопці іноді отримували м'ячі, ну і сирні коники, і писанки. Це як закон у Бростурах. Ага, а ще були великі пачки кукурудзяних паличок. «О, хрум-хрум», – сказала замріяно мама. «Я теж хочу», – перервала її я. «Паличок?» «Ні, на кукуци. Можна?» Я глянула благально вимогливо. «А чого ж ні?» – знизила плечами мама. Вона захопила всі мої сили і увагу. «Але ж Великдень – це велике свято перемоги, і ми маємо перемогти.
Тож давай, доцько, готуватися. Я вже готова, усміхнулася я. Ти молодець. Але я ще не готова, сказала мама. Але нічого, Нанашка поможе. Хто? Нанашкою в Бростурах називають хрещену маму. Мамина Нанашка живе в іншому боці села. Її, як і маму, звати Наталка. Але Нанашка настільки файне слово, що хоч вона мені й не Нанашка, Наталка дозволила мені так до неї звертатися. Ще тої ж суботи перед Бечковою неділею мама наказала нам із Назаром дістати гілочок із верби. А вже в неділю ми пішли до церкви святити Бечку і там таки побачили з Нанашкою. Нанашка носила гарні хустки у візерунках, куртки чи светри з блискучими елементами і спідниці. Інакшою я її не бачила. А ще в Нанашки червоні щоки і багато гуцульських слів. Так що я не одразу все зрозуміла, але тепер вже переважно розумію. Нанашка запросила нас до себе, а мамі тільки цього й треба було. Тому ми радо завітали в гості. А ще поки ми йшли вулицею, то Нанашка всіх зустрічних вітала і била Бечкою. Але не так, щоб вони плакали, а легенько торкала прутиками плеча і приказувала: «Бечка б'є, Бечка б'є, віднині за тиждень – Великдень». Я пригадала, що ми так само робили в Києві, але тільки біля церкви. І з тими, кого знала мама з татом. У Нанашки ми трохи погостювали. Та й мама домовилася про головне, що Нанашка прийде до нас і допоможе нам пекти Пасху. Але то мало бути аж четвер після обіду, після того, як прийме кукуцєнників. Та ми вмовилися ще про одну зустріч. Бо, щоб ви знали, то Нанашка ще й супер, як писанкарка. Поки мама з Нанашкою розмовляли, я досліджувала хату та й натрапила на купу писанок. Вони лежали у лотку з-під яєць, як звичайні собі яйця. Але які ж вони були незвичайні! Я так довго їх роздивлялася, так що мама, Нанашка прийшли перевірити, чому я так затихла. А я оцево писанок написала, мовила Нанашка, дітям на кукуці. За простий біг дати коло церкви, та й так собі у кошик. То ви це самі зробили? Я була вражена дрібними візерунками із хрестами, церковцями, пташечками, гачками і іншим всілякими елементами. Та сама, бо маю чес, та й собі роблю. Я то люблю. Весь Великий піст пишу писанки. А можете мене навчити? Та як маєш охоту, то можу, чого ж ні? Аді можеш прийти у вівторок, то ми собі сядемо, та я тобі буду показувати, а ти напишеш зо 2 писанки. Ось так запланувався мій другий візит до Нанашки. Ми з мамою вже підходили додому, аж раптом удалині вулиці я побачила знайому машину. Невже тато? І що ближче авто наближалося, то більше я в цьому переконувалася. За кілька хвилин тато вже тримав мене в обіймах і розкручувався посеред подвір'я, а мої ноги розвіювалися в повітрі. Та коли я знову стала на землю, то побачила, що з машини виходять якісь незнайомі люди. Жінка, 2 дівчинки-близнючки, Аліна і Каріна. Це вже я дізналася, коли з ними познайомилася. Спочатку, коли вийшла одна, потім почала виходити інша, то я здивувалася, як перша так швидко зайшла і тепер знову виходить. Чеберки були з Мелітополя. Їхнє місто росіяни захопили вже в перші дні Великої війни. Вони спочатку думали, що війна не почнеться, а потім думали, що швидко закінчиться. Але коли в місто зайшли росіяни, то довелося ховатися в підвалах, а потім брати золоте таксі. Так Аліна казала, що її мама так казала, хоча машина, яка їх вивозила, насправді була червоною і старою. Аліна і Каріна ходили в 3-й клас. Були за мене на рік старші, але на зріст десь такі, як я. Та й тепер до школи вони не ходили, бо як почалась Велика війна, то школа зупинилася. Тільки недавно почалась дистанційка, яка була раніше в ковід. Чеберки спочатку виїхали до міста Дніпра і там жили в гуртожитку кілька тижнів. А коли українські вояки відігнали росіян геть від Києва, то чеберки приїхали в Київ. Із Дніпра до Києва їх якраз привіз тато, бо тата не взяли в територіальну оборону. Сказали, що нема на всіх зброї. Тому тато вивозив людей із небезпечних територій туди, де безпечніше. Коли чеберки побули трохи в Києві, то захотіли далі на захід поїхати, бо Аліна і Каріна боялися вибухів. Москалів в Києві хоч не було, але вони продовжували пускати багато ракет.
Вони такі злі, що навіть у лікарні пускають ракети, де лікуються хворі люди. А тепер, коли тато зібрався провідати нас на Великодні свята, то взяв з собою чеберків. У нас місця в хаті досить. Та й не вони перші евакуйовані в Брустурах. Ми приїхали собі до себе, бо мали хату, а багатьох інших людей, що їхали з небезпечних територій, приймають брустурські люди. А ще кілька сімей живуть у дитячому садочку. Аліна і Каріна були трохи мовчазні, втомлені з дороги. Але я з ними швидко познайомилася, а згодом познайомила й Назара, який вже вичікував мого повернення додому, щоб пограти на моєму смартфоні. Звісно, ми одразу розповіли дівчатам про кукуци. Правда, Каріна й Аліна, як і я, ще недавно не вірили в кукуци. Думала, що ми так над ними жартуємо. Наступного дня був понеділок, і тато відвіз чеберків в сільську раду, щоб вони зареєструвалися як переміщені особи. Так тепер усі реєструються, які мусять виїжджати зі своїх домівок через росіянців і шукати прихистку де-інде. Аліна і Каріна виявилися класними дівчатами та ще й не мали на своїх телефонах батьківського контролю, так що Назар позичав по черзі гаджети у нас трьох, а ми мали вдосталь і своїх занять. Як не дивно, ми усі сумували за школою і шкільними друзями, хоча і в мене, і в дівчат була однаково строга вчителька математики. Вже у вівторок ми взялися до справжніх передвеликодніх приготувань – писати писанки. Але замість мене одної до Нанашки з'явилась велика група. Навіть Назар із нами поїхав, але Нанашка тільки втішилася. Хіба що писачків на всіх не вистачило, тому ми передавали їх одним по черзі. Нанашка нам роздала по сирому яйцю, і ми почали. Виявляється, це зовсім не просто малювати по яйці. А ще всі ці гарні візерунки на писанках не малюють, а не дають їм замальовуватися. Я наносила писачком розтоплений віск на ті ділянки, які хотіла лишити білими. Тоді віск швидко застигав, і я клала яйце у фарбу. Після того знову наносила віск на ті ділянки, які вже хотіла лишити в цьому кольорі. А тоді знову вже в іншу фарбу. І так кілька разів. Я би точно заплуталась, як би робила сама, але Нанашка за нами всіма дивилася і казала, як правильно робити. Коли яйце вже мало на собі багато воску і шарів фарби, тоді ми гріли його над свічкою і витирали розтоплений віск серветками. І тут сталося диво. Раптом ми всі вже мали в руках по писанці. По дорозі від Нанашки додому ми заїхали в крамницю, і мама купила кілька пакетів борошна. «Люба, ти хочеш відкрити пекарню?» – пожартував тато. «А може й так», – усміхнулася мама. «От і пекарів маю». Мама вказала на мене, Назара, Аліну і Каріну, які видивлялися жуйок. «Що, серйозно?» – тішився Назар. Тим часом ми з дівчатами поставилися до маминої ідеї з пересторогою. «Принаймні завтра і післязавтра доведеться працювати», – сказала мама. «Завтра будемо пекти зозульки на кукуци, а в четвер – Пасху». Ось на цих словах ми завершимо другу частину історії про незвичайний Великдень, про пригоди доцьки у Карпатах, у рідному селі її мами, у Брустурах. Отож, вкладайтесь зручненько у свої затишні ліжечка і засинайте. А вже невдовзі ми продовжимо розповідати вам казки під зорями, зокрема історію про приготування до Великодня у Карпатах.